Вже давно японська культура знаходить відгук у серцях численних прихильників далеко за межами самої Японії. Ніде, правда, діти. Нас приваблює певний шарм у шляху самурая та неоднозначність долі гейші. Нас чарують японська музика, живопис, поезія та театр, кухня, філософія та стиль життя. Що вже й казати про популярність манги, аніме. Звісно ж, ця тенденція не оминула відео та настільні ігри. Тож сьогодні пропонуємо вам переглянути топ настільних ігор з японською тематикою, доступних українською мовою. Сенджюцу – битва за Японію. Це швидка воєнна гра про битви самураїв, недовгий і нескладний дуельний воргейм. Протягом гри ви створюватимете унікальну колоду для свого персонажа. Ви станете справжнім самураєм, досвідченим воїном, що присягнув служити даймьо та їхньому клану. Кожен із чотирьох самураїв має свої переваги, слабкості та цілі. Використовуйте їхні особливі вміння, зброю та стиль бою, щоб перехитрити своїх суперників у поєдинках. Цікавим елементом ігроладу є дерево камае, яке визначатиме так звані камае постави вашого персонажа, тілесні й духовні, а також даватиме змогу отримувати жетони зосередження, які своєю чергою ви витрачатимете для оплати різних ефектів. Сенджюцу «Битва за Японію» може похвалитись захопливим ігроладом, неймовірно красивими, високодеталізованими фігурками та наявністю соло та кооперативних режимів. Завдяки простоті правил гра зацікавить новачків, а розмаїття стратегії сподобається і досвідченим фанатам воргеймів. Тож до бою! І лише від вас залежатиме, залишите ви поле бою закривавлений і зганьблений, чи завершите поєдинок славною перемогою. Вранішнє сонце – це атмосферна, пронизана дипломатією та інтригами воєнна стратегія в антуражі мітичної феодальної Японії. Творця гри Еріка Ленга ми знаємо за такими хітами, як «Людь крові» чи «Marvel United». У 2017 році «Вранішнє сонце» зібрало суму в 4 мільйони доларів на майданчику кікстартера і за кілька років встигла здобути чимало номінацій та нагород. Гра триває 4 роки раунди, кожен рік складається з 4 півроку, а кожна пора року підрозділяється на фази. Протягом підготовчої фази гравці розкладають військові жетони, змінюють карти пори року, отримують дохід та звільняють заручників. У фазі чайної церемонії гравці ведуть переговори та укладають союзи. Протягом фази політики гравці розігрують накази та жетони святилищ, а у фазі війни відбуваються запеклі битви. Усі великі доми Японії у цій грі володіють своїми особливими вміннями, що забезпечує ігроладні асиметричність та варіативність. «Вранішнє сонце» – це справжній подарунок настільним гурманам, адже містить чудові компоненти, стильний арт і багато великих і маленьких високодеталізованих фігурок. Ласкаво просимо до старої столиці Японії, чи не найвідоміше місце в Кіото – вулиця Гейш-Ханамікоджі. Гейші – елегантні, витончені жінки, що володіють живописом, музикою, танцями та проводять різноманітні вистави й церемонії. Ханамікоджі – це швидка дуальна стратегія з механікою контролю територій, у якій ви змагатиметесь за прихильність самих гейш, збираючи потрібні їм реквізити для виступів. За кожну гейшу точитиметься боротьба, схожа на перетягування канату. Це глибока і тонка психологічна гра з продуманою незвичайною стратегією. У грі сильні карти на руці – це не запорука перемоги, а деколи головний біль. Гравцям доведеться провести справжнє детективне розслідування про карти на руці суперника, а потім поставити його перед незручним вибором, водночас не надавши йому майже ніякої корисної інформації про свої карти. Ханамікоджі має дуже красивий атмосферний візуал і нескладні в опануванні правила. Це захопливий дуельний філер сподобається як новачкам, так і досвідченим гравцям, а особливо він добре грається під час чаювання із своєю половинкою. Койкой – це традиційна дуельна японська гра, яка використовує чудову колоду карт – ханафуда, що в перекладі – квіткові карти. Ханафуда складається з 48 карт 12 мастей, і кожній масті відповідають певні місяць і рослина – січень і сосна, лютий і слива, березень і сакура і так далі. Карти поділяються на 4 типи – з малюнками тварин, квітів, стрічок і шляхетних пані. Метою гри є мати найбільшу кількість монет наприкінці гри. Щоб цього досягти, ви збиратимете певні комбінації карт – яку?
Наприклад, ханамі – саке плюс сакура, акатан – три червоні стрічки, чи іно-шико-чоу – кабан, олень і метелик. У свій хід гравець обирає одну з відкритих карт на столі і розігрує з руки карту цієї ж масті, або викладає карту з руки в центр стола. Потім він відкриває верхню карту з колоди, і якщо вона збігається з мастю з однієї з карт в центрі стола, гравець забирає собі обидві карти. Якщо ні, її додають до карт у центрі стола. Гра Койкой – це своєрідний дуельний покер, і вона є культовою в Японії вже протягом кількох століть. Тож точно сподобається всім прихильникам японської культури. Розгардія ж дійнявся серед йокаїв. Японські духи дуже спантеличені. Спробуйте навести лад у лавах монстрів, щоб їх вгамувати. Йокаї – це швидкий логічний меморі-кооператив, тобто гра на запам'ятовування, з сеттингом японської демонології. У грі вам заборонено обговорювати свої дії, тож лише завдяки гарній пам'яті та злагодженій командній роботі ви зможете приборкати духів. Спробуйте розділити йокаїв за видами – червоні кіцуне, фіолетові року-рокубі, зелені капа та блакитні оні. Кожен хід гравця складається з трьох послідовних кроків. Спершу гравець таємно дивиться дві карти йокаїв і повертає їх на місце. Потім переміщує карту йокаїв в такий спосіб, щоб вона дотикалася до іншої карти, а після відкриває або використовує карту підказки. Складність у тому, що всі карти йокаїв мають завжди утворювати суцільну нероздільну фігуру та у стратегічному використанні підказок. Гра закінчується, якщо замість свого ходу гравець оголошує, що всі карти йокаїв приборкані, або ж коли ви розмістили останню підказку на карті йокая. Йокаїм – це захопливий логічний меморі-філлер, що ідеально підійде для сімейних посиденьок або для розминки гіків між партіями у складні стратегічні ігри. Токайдо – це зворушлива змагальна сімейна гра з механіками переміщення робітників і збирання сетів, про пішу подорож східним приморським трактом, знаменитою дорогою Токайдо. У дорозі мандрівники милуватимуться пам'ятками, малюватимуть пейзажі, спілкуватимуться з місцевими жителями, купуватимуть сувеніри на згадку, жертвуватимуть на храми, купатимуться у гарячих джерелах і ласуватимуть стравами у готелях. Гравці отримують персонажів з унікальними здібностями. Особливістю гри є динамічна ініціатива ходу. Ходить завжди той учасник, фішка якого пасе задніх на дорозі. Серед ваших зупинок будуть села, ферми, пейзажі, гарячі джерела, храми, зустрічі, готелі. Гра закінчується після прибуття мандрівників у готель Едо. Цікавим елементом є карти досягнень, які гравці отримують наприкінці гри. Гурман дістається тому, хто найбільше витратився на їжу. Купальник зібрав найбільше карт гарячих джерел. Балакун зібрав більше карт зустрічей, а колекціонера отримує той, хто має найбільше карт сувенірів. Перемагає мандрівник із найбільшою кількістю очок. Тено – це швидка карткова гра про чвари кланів у феодальній Японії. Гравці очолять самурайські клани та боротимуться за прихильність імператора. Щоб перемогти у грі, потрібно захопити в полон якомога більше ворожих героїв. На початку гри кожен учасник отримує набір карт вибраного кольору. Трьох селян потрібно викласти до лілиць перед собою, решта карт залишається на руці. Активний гравець атакує будь-якого супротивника. Для цього він перевертає одну карту перед собою та вказує карту противника, яку треба перевернути. Перемагає сильніша карта. Однак особливі властивості деяких карт можуть змінити співвідношення сил. Якщо перемагає нападник, він додає карту захисника до стосу трофеїв, а якщо перемагає захисник, нападник скидає свою карту. Гравці, які втратили карту, заповнюють порожні місця картами з руки. Партія завершується, якщо у якогось гравця недостатньо карт, щоб заповнити порожній простір перед собою, і перемагає гравець з найбільшою кількістю карт у стосі трофеїв. Хто зна коли китайський імператор на знак миру подарував японському імператору велику панду. Вам доручили піклуватися про цю тваринку і доглядати за славнозвісною бамбуковою плантацією імператора. Такеноко – це сімейна гра, що перенесе вас до мальовничої Японії, де ви займатиметесь садівництвом в імператорському палаці.
Вам доведеться обробляти земельні ділянки, зрошувати їх, щоб панді ніколи не бракувало її улюбленого бамбука. Однак остерігайтесь неконтрольованого апетиту священної тварини до молодих і грумких пагонів. Упродовж гри ви переміщуватимете спільні фігурки садівника і панди та виконуватимете таємні завдання на картах. Ви кидатимете кубик погоди і отримуватимете відповідні бонуси, а також виконуватимете дії – викладення нової ділянки, отримання зрошеного каналу, переміщення садівника і вирощування бамбука, переміщення панди і поїдання бамбука, а також добирання карт завдань. Та кіноком – це чудова логічна гра, яка сподобається абсолютно всім. Гра може похвалитись простими правилами та невисоким порогом входження. Водночас та кіноко – це справжній витвір мистецтва. Зворушливі розфарбовані фігурки панди і садівника, красиві плитки із зображеннями ділянок саду та реалістичні різнокольорові сегменти, з яких складаються пагони бамбука. Також існує доповнення Такиноко Чібіс, що додає до гри плитки ділянок, нові карти завдань і додаткові сегменти бамбука. Але найголовніше те, що в імператорському саду тепер з'являється ще одна панда. Ігри, про які я розповім далі на час запису відео, ще не вийшли в Україні, але вже анонсовані і очікуються найближчим часом. Тож, коли ви дивитеся це відео, може все статися. «Відьмак з тишками долі» – це змагальницька карткова гра з механікою побудови планшета, що пропонує вам переписати на свій лад культові історії про відьмака. «Ронін» – це не доповнення, це окрема самостійна гра в сеттингу мітичної Японії. Гра натхне на мангою «Відьмак Ронін» Рафала Які, який також долучився до розробки гри. Ронін містить 7 ігрових персонажів із неймовірно красивими високодеталізованими фігурками – Геральт, Єнефер, Цірі, Любисток, Тріс, Весемір і Юкі Она. Гра зберігає засади ігроладу «Відьмак з тишками долі», однак робить сильний акцент на кооперації. Тепер гравці не лише добиратимуть та гратимуть карти з руки, а й співпрацюватимуть із двома сусідами, щоб отримати спільні бонуси. Ронін значно змінює візуальну складову та ігрові компоненти під східну естетику. Геральт, Весемір і Цірі будуть озброєні катанами, Любисток зворушуватиме гейш грою на біві, а Тріс і Єнефер чаруватимуть усіх самураїв на своєму шляху. Відчуйте себе Роніном, що ступає стежками долі. Одягніть кімоно, візьміть до рук катану та пориньте у світ японських мітів, сповнений магії та небезпек. Мабуть, чимало з вас грали чи принаймні чули про Unmatched – популярну серію асиметричних дуельних карткових стратегій, у якій відомі герої та героїні з літератури, кіно, мітології та попкультури зустрічаються на полі бою під вашим керівництвом. Unmatched Схід Сонця або Sun's Origin – це випуск серії, що присвячений саме країні Сонця, що сходить. Він містить двох персонажів – легендарних японських бійців, а саме Оду Нобунагу та Томоє Годзен. Ода Нобунага був даймьо клану Ода, що об'єднав феодальну Японію. Він майстерний тактик, що робить його почесну варту ще небезпечнішою. Томоє Годзен була Оона Муша клану Мінамото. Її удари потужні та спритні, і вона невпинно переслідуватиме вас полем бою. У грі ви побачите неймовірні ілюстрації японського художника Юта Оноди. Ікі – це стратегічна гра про старий Токіо, що тоді ще мав назву Едо. У Ікі, на відміну від чималої кількості інших стратегій про ремісників, вашою головною метою буде не збагачення, а створення найідеальнішого життя жителя старої столиці, що вимірюватиметься на треку Ікі – умовного ідеалу щастя. Залучайте майстрів різних токійських мистецтв. Проведіть цілий рік в Едо, прагнучи досягнути цього ідеалу. Кожна партія в Ікі триває 13 раундів, по 3 раунди місяці усіх 4 пір року і один раунд на завершення року. Своєю чергою кожен раунд, окрім нового року, складається з кількох фаз. Під час фази шляху життя гравці займатимуть позиції на треку черговості ходу, залежно від своїх вмінь вогнеборців.
У фазі дій гравці можуть наймати персонажів або отримувати дохід, відвідувати локації в місті і займатись справами. Наприклад, ви можете скористатись послугами одного з майстрів на ринку. Третьою є фаза подій. Вид події завжди залежить від місяця, який щойно завершився. Між сезонами ви будете оновлювати сезонні компоненти, такі як жетоники сетів та люльок. У деякі з місяців ви будете розміщувати монети на карти ненайнятих майстрів, а між деякими місяцями і взагалі траплятимуться пожежі. Наприкінці кожного з сезонів гравці також збирають зарплати з кожної карти своїх майстрів, а потім мають сплатити рис кожному робітнику. У Некоджімі, острові котів Японії, розвивають електричну мережу для живлення різних районів острова. Проте встановлення електричних стовпів ускладнюють вузькі території і допитлива популяція котиків, що собі любісінько гуляють кабелями. Некоджіма – це дерев'яна гра на вправність і спритність, у якій вам доведеться балансувати й утримувати в рівновазі цю електричну мережу. Гравці будуть почергово розміщувати та лагодити електричні стовпи в такий спосіб, щоб кабелі, що звисають, не дотикалися. І будьте обережні, щоб не зруйнувати всю структуру. Ця гра вимагатиме від вас вдумливості, уважності та вправності. Ось і добігає кінця наш топ-ігор у японському сеттингу. Ставте вподобайку, поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Напишіть в коментарях свою улюблену гру в японському сеттингу і чим саме вона вас приваблює. До зустрічі! Па-па!